Саме так звучить генеральна репетиція хору «Кантус». Музиканти готуються до ряду концертів, які запланували на квітень. Приурочили їх до ювілею, який відзначили нещодавно. Ми в грудні відзначили 25 років, як «Кантусу» виповнилося як професійному хору. У 92-му році ми отримали вже професійний статус, і зараз він є професійним колективом. І тому до цієї дати якісь підсумки, ми робили великий різдвяний концерт, і не тільки його, і взагалі в планах. І можу сказати, що цим концертом це не закінчилося, ми для себе визначили цей рік взагалі ювілейним. В рамках ювілею учасники хору планують зустрітися із закордонними колегами, провести 8-й фестиваль сучасної духовної музики, а також турне містами Закарпаття. Ми маємо таку можливість зараз побувати в різних областях. Вже відбулися в Берегові, Виноградові такі тури у лютому місяці. Наступна наша зупинка буде Мукачево. Це 12 квітня, саме в християнському центрі. Будуть концерти, два концерти. Один концерт для молоді, один до дорослої публіки. Ми готуємося і хочемо показати найкраще, що у нас є за ці роки оновлена нова програма, різноманітні програми, тому чекаємо, запрошуємо всіх і чекаємо на ці концерти, бо нам важливо поділитися цим з глядачем. Як каже Еміл Сокач, для закарпатського глядача підготували нову програму, де можна буде почути як твори вже відомих композиторів, так само і молодих. Та найголовніше – це готовність слухачів до творів різної складності, додає художній керівник хору. Коли ми їздили на ці концерти, можливо, ми недооцінювали глядача. Рівень. Сказали, а це для них буде складно, це вони не будуть слухати, це не цікаво буде. І завжди робили якийсь такий, можливо, облегшений варіант такий в тих концертах. Зараз програма буде навпаки. І ми на тих концертах, яких вже побували, подивилися, що публіка дуже, якщо це якісна музика виконання, якщо це вартісні твори, люди слухають і драматичні твори, які потребують такого проникливого, і ліричні якісь композиції, і все, і духовну музику, тобто сприймають все. У хорі співає близько 25 чоловік і всі професіонали своєї справи. Серед них і Ондра Штазінгер. Хлопець став учасником хору ще в 2000 році, коли навчався на 5-му курсі консерваторії у Львові. Та, як каже, сам співати почав ще раніше. В хорі, я можна сказати, я з дитинства. В Мукачеві хор хлопчиків, потім училище, консерваторія, тобто це з дитинства. Я співаю в хорі. Я можу сказати, що це моє життя. Усі учасники хору «Кантус» відзначають теплу атмосферу, яка панує в колективі. Одна велика родина, каже про хор Людмила Славець. Родинна така атмосфера в колективі, тому що це є дуже рідкість, коли ти попадаєш в колектив, і тут всі як свої. І всі тебе сприймають, якби вже тебе давно знають. Ти попадаєш в цю атмосферу, причому всі якісь поріднені душі.